Загалом можна сказати, що у тренді джапанті, але натуральні кольори та текстури ніколи не вийдуть з моди, і такий інтер'єр буде актуальним завжди. Якщо коротко, то джапанді – це поєднання японської та скандинавської стилістики. Цікаво, що ще у 2018 році у нас була така актуальна стилістика, як джапанордік. Я навіть пост писала на цю тему у Інстаграмі після моєї поїздки у Мілан на меблеву виставку. Там я була у неймовірному салоні меблів, де дизайнер родом з Японії, а виготовляє меблі у Італії, і ось що з цього вийшло. Як на мене, це дуже гарно. По суті, джапанордік – це те саме, що і джапанді, і ви самі можете судити, що набирати обертів ця стилістика почала ще у 2018 році.